Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Традиційний захід для потенційних абітурієнтів 2019 року «День відкритих дверей» відбувся в Сумдепу імені Макаренка минулої суботи. Кузня педагогічних кадрів Сумщини завжди гостинно відчиняє двері тим, хто приходить до нас для знайомства. Але на відміну від попередніх років, коли це відбувалося в університетській актовій залі, у вересні 2018-го крізь них до центрального корпусу університету проходили хіба що організатори заходу. Презентація усіх 7 структурних підрозділів відбулася просто неба, і, забігаючи наперед, скажу, що цей експеримент себе повністю виправдав. Наші викладачі – це найкращі викладачі в світі. А найкращі вони тим, що вони найрозумніші, найввічливіші, відкриті, знаючі і завжди допомагають відбутися кожному студенту. Чи не вперше старшокласники обласного центру і багатьох районів області, що прибули для знайомства з потенціалом педагогічного університету, вітав той, чиє ім'я носить цей заклад вищої освіти? У образі видатного педагога Антона Макаренка учасників Дня відкритих дверей зустрічав кандидат і вже, образно кажучи, без 5 хвилин доктор педагогічних наук, доцент Дмитро Будянський. Педагогічний простір перед університетом за згодою сторін був поділений між навчально-науковими інститутами і факультетами для наочного ознайомлення з тим, що вивчатимуть майбутні студенти, чим займатимуться на окремих кафедрах, над чим їм слід буде ретельно працювати, аби стати справжнім фахівцем у тій чи іншій галузі. Школярі за принципом «краще один раз побачити, аніж 7 разів почути» пересувалися від однієї до іншої локації, де їх зустрічали викладачі і студенти старших курсів. Хтось мовчазно слухав, хтось активно брав участь у опитуваннях і різноманітних вікторинах, анкетуваннях з метою виявити обізнаність тих, хто вже зовсім скоро зі складання зовнішнього незалежного оцінювання почне свій шлях студентською стежкою. Слід віддати належне як ініціаторам такої презентації, так і тим, хто втілив цей задум у життя. Їм вдалося знайти таку форму подачі довідкового матеріалу для школярів, яка викликала неабияку зацікавленість. Унікальні колекції, видовищні хімічні та фізичні експерименти з вічними фонтанами і штучними блискавками, наочна демонстрація досягнень спортсменів і туристів, майстрів візажу і відновлювальних технологій, створення витворів мистецтва у реальному часі. Показово, що на День відкритих дверей до Сумського педагогічного університету завітали не лише випускники загальноосвітніх шкіл Сумщини, а й ті, кому до одержання шкільного атестату 2, а кому й значно більше років. І якщо з майбутньою спеціальністю вони ще не визначилися, то вже точно вирішили стати членами макаренківської родини. До справжнього абітурієнта мені залишилося ще 2 роки, адже я завершив тільки 9 класів. Відвідавши День відкритих дверей педагогічного університету, я розгубився, на який факультет хочу вступити. Адже тут просто неймовірний вибір факультетів, вони всі цікаві, дивовижні. І я розумію, що Сумський державний педагогічний університет виховує спеціалістів своєї справи. І я процентів так на 80 впевнений, що я буду вступати до цього вищого навчального закладу. Я вже остаточно вирішила, що буду вступати в педагогічний університет, але саме на який факультет не вирішила. Сьогодні на Дні відкритих дверей я побачила дуже багато різних спеціальностей, і в мене є ще рік, щоб вирішити, куди вступати. Щорічне свято українського словника відбулося у Львові, і його учасниками стали викладачі і студенти СумДПУ імені Макаренка. Кафедра української мови педагогічного університету спільно із загальноукраїнським центром словникарства Українського мовно-інформаційного фонду Національної академії наук України реалізує проєкт формування лексикографічної компетентності дослідника у проєкції академічної культури. Викладачі і магістранти провели виставки, зустрічі, лекції, засідання науково-дослідних гуртків, флешмоб «Словник у моєму житті», атестацію осіб, що претендують на державну службу, висвітлили практичний досвід формування культуромовної особистості фахівця-дослідника в умовах формальної, неформальної та інформальної освіти.
кандидат економічних наук, доцент кафедри бізнес-економіки та адміністрування СУМДПУ імені Макаренка Віталій Омельяненко став лауреатом міжнародного конкурсу молодих науковців, що відбувся у французькому Монпельє. Цей конкурс відбувся у рамках теоретико-методологічного семінару «Архетипіка і публічне управління. Європейський простір у вимірах уявного, реального та ідеального», який приймав університет імені Поля Валері у французькому Монпельє. Оцінку робіт молодих науковців проводили авторитетні вчені зі Сполучених Штатів, Франції, Італії, Грузії, Польщі і України. Дослідження науковця Сумського педагогічного університету було присвячене компаративному аналізу соціокультурних аспектів впровадження інновацій у сфері публічного управління. Третю премію нашому землякові вручив професор Паризької Сорбони, головний редактор одного з міжнародних наукових журналів, всесвітньо відомий соціолог Мішель Мафесолі. Якщо університетський день відкритих дверей для потенційних абітурієнтів, з якого ми почали нашу програму, зібрав кількасот студентів завтрашніх, то більшість нинішніх студентів Сумського педагогічного минулого вівторка об'єднали одразу кілька свят. Спортивне свято з нагоди Дня фізичної культури і спорту за традицією кількох останніх років відбулося минулого вівторка на стадіоні спортивного комплексу Навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету. Участь у ньому взяли представники усіх без винятку інститутів і факультетів СУМДПУ імені Макаренка. Хто в складі команди, хто в якості уболівальників, з посмішками на вустах напередодні Дня Смайлика, який прогресивне людство святкує 19 вересня. Мені приємно, що в житті нашого університету є відомі спортсмени, які прославляють і нашу область, і нашу Україну на різних змаганнях європейського рівня, Олімпійських іграх. Хочу вам сказати, що жодні Олімпійські ігри, починаючи з 96-го року, не пройшли і зимові, і літні, без участі наших студентів і випускників. Але у нас є сьогодні таке визначення, як спорт для всіх. Ось сьогодні приклада «Спорт для всіх», чи це в минулому були спортсмени, чи взагалі люди, які займалися фізичною культурою і спорту, от сьогодні вони подають приклад разом студенти, викладачі, всім нам, як треба жити, як треба вести здоровий спосіб життя, як треба відноситись до фізичної культури і спорту. Крім згаданих мною двох свят, цей захід відбувся із нагоди 12-ї річниці створення Інституту фізичної культури на базі колишнього одноіменного факультету, а також був приурочений до Міжнародного дня студентського спорту, який ЮНЕСКО з подачі Міжнародної федерації студентського спорту, починаючи з 2015 року, відзначає 20 вересня. Саме з цим святом вітав студентів Сумського педагогічного голова обласного комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України Владислав Маслов. Як і минулого року, перемогу у комплексному змаганні виборювали збірні семи структурних підрозділів педагогічного університету, а от склад команди цього разу скоротили на третину. Двоє викладачів і двоє студентів, які разом мали боротися за перемогу у п'яти конкурсних завданнях, запропонованих організаторами. Вони не складні і на перший план, аби врівноважити шанси команд на успіх, виходять не сила і швидкість, а координація, кмітливість і, звичайно ж, почуття гумору. Конкурс перший – смуга перешкод на осліп, при цьому долає її викладач, а що і як робити, підказує студент. Прискіпливі члени журі фіксують і час, витрачений на подолання дистанції, і кількість помилок, яких припустилася команда. Конкурс другий – веселі спортсмени – це мистецтво пантоміми. Продовж 15 секунд команда за сигналом ведучого демонструє той чи інший вид спорту, який озвучений у завданні. Оцінюється, звичайно ж, схожість з уявним оригіналом і креативність у презентації своєї версії. І добре, що у запропонованих видах спорту не було стрибків у воду з 10-метрової вишки. Далі не менш весело. Наче альпіністи у зв'язці з однією мотузкою на цілу команду, пара студентів і пара викладачів має пройти дистанцію з певними перешкодами, а на завершення ще й влучити кеглями у гімнастичний обруч. Звичайно ж, фіксується результат кожної команди, а за кожне влучання нараховуються ще й преміальні очки. Ні, це ще не все. На зворотньому шляху до місця старту одного з першокурсників, єдиного для усіх команд, вони якомога швидше несуть на ношах і, не дай Боже, він впаде з них.
Якщо вам хоч раз доводилося збиратися на тренування і ви знайомі з шаховим терміном «цейтнот», то сутність четвертого конкурсу ви зрозумієте. При цьому зважте, що усі команди одягаються одночасно, і члени журі оцінюють швидкість входження у спортивний образ одного з членів вашої команди, якому його колеги несуть те, що вдалося витягти з купи запропонованих спортивних речей і інвентаря, перш ніж за це вхопилися ваші конкуренти. Один носить, двоє одягають, а одного, найкреативнішого, з кожної команди потім оцінюють і прискіпливі арбітри, і численні глядачі. Зрозуміло, що можна щось переплутати, але головне не результат, а сам процес спортивного шопінгу. І конкурс заключний – веселе стрибання. Воно дійсно вийшло веселим, адже сміялися геть усі учасники спортивного свята. Одні від спостерігання за тими, у кого виходило не все, як того хотілося б, а вірніше зовсім не виходило, інші від власного успіху, як, скажімо, команда Інституту фізичної культури, якій вдалося виконати аж 47 групових стрибків, на 17 більше, ніж торік, коли вона стала переможцем спортивного свята. Що поробиш? Але повторити минулорічного командного успіху збірні фізкульту не вдалося. У них третє місце позаду команди Навчально-наукового інституту історії та філософії і фізико-математичного факультету, яка вперше стала переможцем університетського спортивного свята. Що ж, віват, фізмат. Показово, що відстань між призерами мінімальна – 10, 11 і 12 балів відповідно. Втім, судячи з піднесеного настрою учасників змагань, тих, хто програв, немає. У четвер, 20 вересня, студенти Сумського педагогічного університету долучилися до всеукраїнського флешмобу з нагоди Міжнародного дня студентського спорту. Обласне відділення Комітету фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України з нагоди Міжнародного дня студентського спорту і у рамках всеукраїнського флешмобу спільними зусиллями з відділенням Національного олімпійського комітету України в Сумській області організувало змагання з підтягування чи не найдемократичнішої форми визначення наявності здорового духу у здоровому тілі сучасного студента. Кілька десятків дужих юнаків, учнів коледжів і студентів університетів обласного центру визначали зірку металевої поперечини, до якої треба було якомога більше разів підтягнути м'язове сплетіння у кого тренованого, а у кого й не дуже вражаючого тіла. Почали з учнів коледжів, і кращим серед них став сімейний дует майбутніх будівельників – братів Нежинських. Давид з 26 підтягуваннями став переможцем, Денис, підтягнувшись 24 рази зі сріблом, а от третього призера визначило додаткове зважування. По 22 рази підтягнулися Дмитро Креслов з Машколеджу і Сергій Самілик з коледжу медичного, але перший на 10 кілограмів важчий, і саме його організатори оголосили бронзовим призером. Майбутній фізичний терапевт з Інституту фізичної культури педагогічного університету Артем Сіробаба, який впродовж літа поточного року встановив кілька нових рекордів у підтягуванні з вагою, і документи, на присутність якого у Книзі рекордів Гіннеса оформлюються в Лондоні, був поза конкуренцією серед студентів університетів. Незважаючи на те, що прискіпливі арбітри не зарахували йому кілька підтягувань, результат 19-річного юнака вражає – 39 разів. На другому місці ще один майбутній педагог Віталій Павленко – 34 рази, замкнув трійку призерів студент Сумського державного університету Ілля Шнуренко – 31 підтягування. Казалось бы, такое простое упражнение, как подтягивание на перекладине. Сегодня нам продемонстрировали студенты, где мы убедились, что не такое же, но уже простое. Не всем ребятам удалось показать сегодня хороший результат. Те ребята, которые подтянулись 25 раз, это хороший результат. И можно с уверенностью сказать, что они физически развитые. Поки суддівська колегія підраховувала командні результати, програму флешмобу показовими виступами заповнили підопічні майстра спорту Дмитра Балашова з групи «Стріт Воркаут» педагогічного університету. А чемпіон ще раз вразив своїм потенціалом, показавши, як це треба робити лише однією рукою. Тож, серед коледжів перемогу святкували студенти будівельного коледжу, набравши 111 очок і залишивши на другому і третьому місцях команди машинобудівного і медичного коледжу – 176 очок відповідно. Серед студентів університетів – перемога за майбутніми педагогами – 147 очок, далі команда Державного університету – 127 і Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ – 111 очок.
Отже, черговий випуск програми «СумДепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!